Ви колись розписували тарілки за східними мотивами у бібліотеці. Таке було можливо зробити лише 23 червня. Протягом 3 днів біля приміщення читальної зали Центральної міської бібліотеки для дорослих відбувалися заходи в рамках днів ісламської культури, організаторами якої стали мусульманська спільнота разом з бібліотекарями читальної зали. На перший день наші дівчата вже представили вуличну виставку головних уборів, а це кримсько-татарські були головні убори, потім казахські, українські, це намітка. Чим саме займалися діти у читальній залі? Сьогодні діти мали можливість і мають можливість зайти і розмалювати заготовки тарілки акриловими фарбами. Мусульмани відзначають, що це великий і важливий крок для них – знайомство кременчужан з мусульманською культурою. Жителі міста повинні ближче познайомитися з нашою культурою, тому що ми являємося невід'ємною частиною нашого міста, і більшість з учасників нашої мусульманської громади є українцями і, зокрема, кременчужанами. Так, наша громада багатонаціональна, але більшу частину складають саме українці. Варто нагадати, що 2 роки тому у Кременчуці для мусульманської спільноти збудували мечеть, де не тільки проводять богослужіння, а й проводять безліч цікавих заходів. В нашому місті вже понад 2 роки функціонує мечеть на базі Ісламського культурного центру, і ми хочемо, щоб якнайбільше людей дізналися про її існування. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нашої мечеті. Найбільше всіх раділи діти, адже їм було цікаво і вони весело провели час. Мені дуже подобався майстер-клас, я б ще прийшла на подобне мероприятие. Мені дуже подобався майстер-клас. Діана Даценко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.